За минулу добу відбулося 20 бойових зіткнень з ворогом. Сили оборони України продовжують наступати на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, ведуть контрбатарейну боротьбу. Про наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ? Доброго ранку, Ігорю. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії, південніше міста Бахмут закріплюється на досягнутих рубежах. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Авдіївки та Мар'їнки. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському, Лиманському та на північному фланзі Бахмутського напрямку. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Синьківки Харківської області та Богданівки Донецької області. Тут тривають важкі бої. За добу відбулось 20 бойових зіткнень. За уточненою інформацією, протягом минулої доби ворог завдав 8 ракетних та 82 авіаційних удари. Здійснив 76 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. В результаті успішної бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії з повітряною протиповітряною обороною Сил оборони України знищено дві крилатих ракети Х-35, Х-59 та 16 ворожих БПЛА «Шахет-136-131». Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких і діти. Руйнувань зазнала портова інфраструктура на Одещині, житлові будинки та інша цивільна інфраструктура на Харківщині, Дніпропетровщині та Херсонщині. Ігорю. Пане Андрію, щоранку ми чекаємо від вас інформації про кількість знищених окупантів. Яка цифра на цю мить? Ігорю, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 480 російських окупантів, знищили 5 танків, 18 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони російських окупантів, 24 безпілотника оперативно-тактичного рівня, дві крилатих ракети та 27 автомобілів російських окупантів. Також Збройні сили України вразили два зенітно-ракетних комплекси, 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 8 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Пане Андрію, яка ситуація нині на окупованих територіях? Про що можете розказати? Ігорю, російські загарбники посилили фільтраційні заходи на тимчасово окупованій території Херсонської області. Зокрема, в населеному пункті Гола Пристань Херсонської області російські загарбники оголосили заборону на будь-які переміщення цивільного населення з 15 по 26 серпня в районі між Голою Пристанню та Кінбурською косою. Проводяться масові обшуки житла та перевірка телефонів місцевих мешканців. Головно, окупанти зосереджені на стеженні за українським населенням, за тими мешканцями, які мають сім карти українських операторів мобільного зв'язку. Також російські загарбники продовжують захоплювати цивільну інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів, зокрема і для надання медичної допомоги своїм пораненим терористам. Так, в населеному пункті Шевченківське Запорізької області російські загарбники облаштували територію цивільного будинку під польовий шпиталь, де зараз, наприклад, лікується понад 30 поранених окупантів. Вірте у Збройні сили України, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава, дякую, Андрію. Андрій Ковальов, речник Генштабу ЗСУ, розповів про оперативну ситуацію на фронті.